У міському котловані, що містяни часом звуть Сухим озером, реалізували одразу два проекти бюджету участі. Зокрема, є вода в Сухому озері та місто-сад. Автором обох є Володимир Вілько. Раніше ми розповідали вам, як робітники підрядної організації «Діоро» розпочали реалізацію проєктів. У вівторок відбулось неофіційне відкриття, де ми і зустріли автора та поцікавились, чи все вдалося реалізувати і чи задоволений він результатом. Ну, впечатлення хороше, реалізували так, як, в принципі, і задумував. Ну, в будь-якому випадку є некоторі недочети по проєкту, але також було задумано не тільки один проєкт сюди, а в подальшому доповнювати дану локацію множеством інших проєктів, які будуть написаны на следующий бюджет участия. И проекты в данной локации будут дополнены, и картинка будет с каждым годом все становиться все лучше и краше. Можливо, локація на перший погляд дещо випадає з загального пейзажу і на даний час має певні мінуси та недоліки, які вже врахували автор і підрядник. Та все ж початок покладено, і за умови реалізації різних проєктів на базі Сухого озера, в тому числі і за рахунок проєктів бюджету участі, за кілька років славутичани матимуть ще одну зону для відпочинку з сім'ями чи друзями, повного релаксу чи активних ігор, як місце, де можна усамітнитись, так і місце для гомірних компаній. Як автор проєкту, з якими проблемами ви зустрілися на етапі реалізації проєкту? От, власне, для тих, хто також хоче взяти участь у бюджеті участі, свій проєкт висунути, і як потім не зупинитися і все ж таки реалізувати? Бо ми знаємо, що є багато проєктів-переможців, але вони не реалізовані. На что посоветую не обращать внимания, так это на злобные комментарии в интернете и идти своим путем до конца. А, власне, ви читали злобні коментарі під постом про реалізацію проєкту і як ставитися до хейтерів? Да, всі коментарі повністю я читав, ні на один не відповідав спеціально, тому що мені хотілося посмотреть на этих людей, что они напишут в итоге, когда проект один, второй, третий, четвертый, который я буду подавать, будут реализованы, и когда полноценная локация будет заполнена. А чем, на вашу думку, следует дополнить локацию, чтобы она все ж таки більш выигрышный выгляд мала? Хорошие ступеньки, хороший свет, хорошее покрытие и еще некоторые моменти, яких я не буду поки що озвучувати, але вони будуть в проєкті. Закликаємо славутичан бути активними і долучатися до програми бюджету участі як авторів проєктів чи шляхом голосування і в подальшому насолоджуватися результатом.